Добрый вечер. Снова в эфире телемарафон Саева ТР. «Голос Крыму» має бути в эфире. Последняя его часть на сегодняшний день. Спасибо всем, кто смотрит, кто подписывается на нас в Ютубе, кто шерит все это дело. Особенно тем, кто подписывается на Patreon канал АТР. Это нам помогает держаться в эти дни, когда наше государство отказало нам в финансовой поддержке. Вот, и все такое. Но мы продолжаем борьбу, мы всеми способами, какими только можно, будем поддерживать жизнедеятельность нашего канала, и чтобы не допустить отключения его для жителей оккупированного Крыма, в первую очередь, ну и вообще для всех. У нас очень много людей, кто поддерживает канал АТР, самых разных вообще, по всей Украине, по всему миру. Вы сами прекрасно знаете, мы в новостях об этих людях говорим. Вот и один из тех людей, кто нас тоже всегда поддерживает, это мой сегодняшний гость, ветеран войны с Россией и теперь уже писатель Валерий Маркус, он же в прошлом Ананьев. Привет, Валера. Это... И я хочу просто сначала задать вопрос. У тебя же много людей, которые твою книгу прочли «Следы на дороге». Они тебя знали как Ананьева, а теперь у тебя и все, как я понимаю, Маркус — это все твое уже окончательное... Ананьєв ніколи не було моїм прізвищем. Ну, поясни, я просто же не знаю. Ну, просто в 2014 році так трапилось, коли до мене дійшла інформація, що за моє вбивство дають гроші. В усіх соцмережах я був змушений змінити прізвище на щось вигадане, щоб максимально відсторонитися від родичів. І тоді взагалі ніякої мови не йшло про якусь публічну діяльність, про те, що за таким іменем мене буде знати багато людей. Тому просто від фонаря було написано Ананьєв. Ананьєв ніколи не було моїм прізвищем. Та тепер я вирішив написати скрізь своє справжнє прізвище. Але загалом в інтернеті мене можна знайти як мінімум під 4 різними прізвищами. А які ще? Ну-ка. А я не буду називати. Це можна знайти на російських ресурсах. Там вони, коли копали під мене, про моїх батьків, звідки я родом, то там багато різної, насправді дуже смішної інколи інформації було загалом. Мене звати Валерій Маркус. Скрізь я підписаний Валерій Маркус. І на книзі тепер, на обкладинці, також буде Валерій Маркус. Это когда ты будешь новый тираж делать? Книги, которая уже была, или на новую? Ну, наступний наклад. Наступний наклад цієї, ну і наступна також, само собою. Ну, я поздравляю тебя, потому что это важно, наверное, и для человека, и для писателя. Что... Ну, це тепер просто легше. Бо коли в документах те саме прізвище, що і в соцмережах, ну, це простіше, це значно полегшує роботу. Угу. Ну, и страна должна знать своих людей. Как бы. Вот. Но Валера же не просто писатель, он человек, прошедший войну. Вот. Но сейчас полностью переключишься на писательскую деятельность, плюс на путешествия, на альпинизм, на все-все-все, что только можно. И, наверное, об этом тоже будут книги, вот, и мы об этом тоже поговорим. Всякие философские темы. Я люблю с Валерой обсуждать всякие сложные вещи. Вот. Но сначала я хотел, конечно, тебя спросить вообще, как тебе со стороны, как наблюдателю, ты же не погружен внутри нас, да? Как тебе видится вот этот процесс, когда канал АТР каждый год ставит в одно и то же положение, и сейчас вот хуже не было. Я Це жахливо, це диверсія. Це диверсія, бо те, що в Україні живе етнос, який кардинально відрізняється від українців, з іншою релігією, і ми не просто вживаємося в мирі, у нас все чудово, ми союзники, і це так само може допомагати нам і на міжнародній арені. Бо, про який нацизм можна взагалі говорити, коли на території України живуть мусульмани зі своєю автономією, зі своїми медіаресурсами. Тобто це дуже важливо для України, а в тому числі на міжнародній арені. І те, що вас позбавляють ресурсів, це диверсія. Не тільки проти вас,
як народу, а проти усієї України. Бо ви, Почему против всей Украины? бо ви дуже серйозний важіль для України в міжнародних перемовинах і в боротьбі проти Росії. Вот смотри, президент Зеленский очень гордится тем, что он, ну, я оставлю в стороне. Що йому 42 роки? Я знаю, він цим дуже пишається. Нет, он сказал, что он не отдал бы Крым. Ну, тут у меня есть определенные вопросы, но не будем это обсуждать, потому что история не знает вот этого наклонения, да, если бы это по-всякому могло быть, не будем как бы об этом, но он создает сейчас Крымскую платформу, куда хочет, как я понимаю, долучити Сполучені Штати, і це там така потужна має бути платформа и все такое, но вот я сейчас просто зачитаю тебе украинскую мову 60-ту статтю резолюції Європейського парламенту. Вона 11 лютого була прийнята, затверджена Європейським парламентом. І вона стосується саме Криму. Тобто от ось Кримська платформа, вона заявлена, про неї голосно розповідають представники влади, але ми читаємо, що ж нам пишуть європейські парламентарії Європейського Союзу в резолюції, яка має назву «Угода про асоціацію ЄС з Україною», ну, яка прописана у нас в Конституції як мета, да? Асоціації, членство повноцінне. І так, стаття 60. Європейський парламент приділяє пильну увагу підтримці, яку надає уряд України кримськотатарському народу, і висловлює стурбованість з приводу відсутності фінансування у проєкті бюджету на 2021 рік, представленому у Верховну Раду у вересні 2020 року, для програми переселення та розміщення кримських татар і осіб інших національностей, які були депортовані з тимчасово окупованої території України. Також закликає Україну прийняти закони про корінні народи, про статус корінного кримськотатарського народу і про внесення правок до її конституції для визнання національної територіальної автономії кримськотатарського народу в межах України, а саме в Криму, що виникає з невід'ємного права корінного кримськотатарського народу на самовизначення. Також наполягає на тому, уважно, так, от це стосується нас, канал, про що ми зараз на марафоні звертаємо увагу особливо, наполягає, тобто не закликає, наполягає, це інше формулювання, дієслово інше, наполягає на тому, щоб українська влада вирішувала проблеми єдиного кримськотатарського телеканалу АТР і запропонувала стабільний механізм фінансової та технічної підтримки, щоб телеканал міг продовжувати мовлення на окупований Росією Крим. І саме, ну, власне, тут все, тут останній пункт, вітає ініціативу України щодо розробки стратегії розвитку та популяризації кримськотатарської мови на період до 2032 року. Ну, це перспектива. Я читав цю резолюцію, да, я читав цей текст. Я ж навіть коли у себе писав, я про цю резолюцію вказав, що ви – це телеканал, який може дивитися по супутнику, вас можна дивитися в Криму. І це дуже важливо. І на Донбасі, до речі, також. Так. У всьому світі можна дивитися, особливо там, де і іншого способу. Ну, в даному контексті мене найбільше цікавить саме Крим. Ну, скажи, ось вони кажуть, одною рукою вони кажуть, ми готові там до Кримської платформи, закликаємо всіх. Ось прийдуть, ну, наприклад, з Європи хтось, та, і скаже, ну, ви запропонували нам прийти. Я не впевнений, що доцільно всерйоз обговорювати слова наших політиків, в тому числі пана президента. Чому? Бо вони популісти. Вони ніколи не говорять насправді те, що збираються. Вони говорять те, що або вбереже цифри в рейтингу, або підвищить цифри в рейтингу. Політик ніколи не скаже правду. Ніколи. І що насправді вони будуть робити, я не знаю. Тобто слова не співпадають зі справами? Ну, вони можуть і співпадати, але це завжди буде не уся правда. Це завжди будуть не справжні думки. Це буде те, що хоче чути електорат. А якщо вони там і хочуть якісь ініціативи нові зробити, ну це прекрасно. Але як одне іншому заважає? Для чого знищувати АТР для цього? Я не розумію. Ну, в мене є, ну, що я можу сказати? Ви дуже потужна зброя в боротьбі проти Росії, особливо в Криму з їх пропагандою. Вам навпаки потрібно давати більше грошей, щоб ви могли виробляти ще більше продукту
не просто новинного, розширювати там дитячий контент, там озвучувати те, що ти мені розповідав, що ви раніше робили. Так. Ви навпаки маєте вам потрібні ресурси, щоб розширювати різноплановість контенту для різної аудиторії. Різні передачі, розважальні передачі, пов'язані з якоюсь антипропагандистською діяльністю. Тобто, загалом. Гумористичні, сатиричні програми? Так. Сатиру. Антипропагандистську сатиру. Для цього потрібні гроші. А знаєш, дивна така річ, просто ніхто не знає про це. Коли пан Володимир Зеленський ще був продюсером 95-го кварталу, це був 15-й рік. Щойно тоді ось АТР вимушений був втікти, скажімо, прямо з Криму. І влітку 15-го року ми почали тут, відновили мовлення із сусіднього будинку. Маленька там студія була. Але ми задумали сатиричну програму, щоб висміювати те, що там відбувається в Криму. Окупантів висміювати. І ми звернулися тоді до 95-го кварталу, бо там працювали наші кримські, та вони і зараз там працюють хлопці наші, які його добре знають, Зеленського. І вони писали нам там сценарії цих жартів. І Володимир Зеленський вирішив навіть сам тоді платити їм за цю роботу. Це факт, який небагато хто знає, але тоді він зрозумів, він ж комерсант, так? Він комерсант, медійний комерсант, так? Але ж тоді він зрозумів, що це спрямовано на звільнення Криму в цілому. І він не тільки погодився, він сам захотів так зробити. Це було певний час. А зараз той самий телеканал, якому він трохи допомагав тоді, з бажанням це робив, не може достукатися на нього в тому сенсі, що його підлеглі відверто нас душать. Ми і так звертаємося, але він не тільки нам не відповідає, він не відповідає європейським парламентарям, він не відповідає нікому. І він, і його голова уряду. Щось змінилося? Розумієш, бути хорошим хлопцем і бути поганим політиком можна цілком це все поєднувати в одній людині. Одне іншому не заважає. Хороший хлопець – це не професія. А влада може пошкодити людину? Та тут же ж питання не просто у владі. Знаєш, насправді я не впевнений, що про це конструктивно говорити, бо очевидно, що там дуже багато обставин. Дуже багато обставин, через які пан Володимир Олександрович дуже себе, мабуть, некомфортно почуває. Дуже багато сил на нього тиснуть з усіх сторін. Росія, олігархи, Штати. Тому я не впевнений, що це має сенс обговорення. Розуміючи, що ми не знаємо багатьох обставин. Є вчинки, які мають певну загрозу для України. Ми їх бачимо. Це конкретні вчинки. І ось це можна обговорювати, і цим потрібно боротися і думати, як це вирішити. А про умоглядні речі... Я погоджуюся, я ж теж суджу за справах. Я ж не буду там щось вигадувати. Допомагав колись? Дякую. Ставив палки в колеса зараз? Поясни. Мене тільки одне пояснення є, що це, то 100%, якщо АТР припинить мовлення чи скоротить до максимуму мовлення в таких обставинах, це на користь виключно окупантам. І в мене таке припущення є, що і це не тільки моє припущення. Наприклад, тут Роман Безсмертний, який був в цій групі, тристоронній контактній групі, він був там певний час, він упевнений, що це може бути однією з умов для продовження розмови в Мінському, наприклад, форматі. Тобто ми придушимо АТР, який дуже там дратує окупантів в Криму. Правда, вони нас ненавидять просто дуже, більше за всіх. А потім може бути, там же води не вистачає. Тобто припускати можна все що завгодно, але враховуючи те, що, наприклад, саме Шмигаль,
голова уряду наш, да, прем'єр-міністр, він же, коли прийшов до влади, він перше, що майже перше він сказав, а не розглянути чи не розглянути нам постачання, відновлення постачання води до Криму. Ну, слухай, очевидно, що усі подібні дії, пов'язані з Кримом, Росії вигідні. І послаблення українських дій в напрямку підсилення вашої активності там Росії не вигідно. Вірніше, послаблення вигідні. Угу. А якщо Донбас для них є розмінною монетою, це важіль впливу в перемовинах з Україною, з Європою, то очевидно, що Крим Росія не віддасть добровільно за будь-яких умов. Тому їй вигідне будь-яке культурне, економічне, соціальне послаблення впливу вас або України там. Угу. Чому це? Хто ініціатор, результатом яких домовленостей це стало? Ну, я не знаю. Я там не був. Я не знаю. От, і вирішувати, хто там, де, з ким розмовляв, ну це таке. Ну просто неможливо боротися за повернення Криму, якщо це щире бажання, і одночасно казати кримським татарам, що ваше мовлення занадто багато вас, треба вас там притиснути трохи, там замінити чимось, я не знаю. Ми не можемо стріляти їм в голову кулями там, але ми можемо стріляти інформаційно. І це потрібно робити. Це потрібно вкладати гроші. А вони беруть, навпаки, кисень перекривають. Ну, це дивно, правда? Ну, що сказати? Я хочу тільки нагадати, що ви бачите зараз на екрані телефони. Це одночасний вайбер, і ви можете телефонувати безкоштовно, звідки завгодно, і ставити свої запитання гостю, репліки якісь там, щось висловлюватися щодо теми нашого марафону. Ми чекаємо на вас з Валерою Маркусом, колишнім Ананівим, що було неправдою, як ми дізналися. Ось. І я просто знаю, що ти таке задумав. Це дуже буде цікаво людям. Просто, всі хочуть колись там підкорити Джомолунгму. Вона ж Еверест. А чи це правда, чи брехня? Що ти збираєшся ось зараз, під час коронавірусу, підійматися Еверестом? Ну, коронавірус, в принципі, нікуди не дінеться. І через рік, і через півтора. Ну, там же, може, там обмеження якісь є там в Непалі? Були, але вони були змушені їх прибрати. Непал – це країна, яка живе за рахунок туризму. Вони один рік пропустили, і, чесно кажучи, мені навіть страшно уявити, що там відбувається. Там навіть в горах, в селах люди живуть за рахунок туризму. Люди там купують, як вони називають, яки, так? Напевно. Ці бики, Угу. щоб таскати вантажі в гори. Мули, яки, там все. Там це вся навколо альпінізму, так? Та, навіть в селах, там вона працює на туризм. Катманду – це великий торгівельний центр. В Катманду є представництва брендів, яких навіть в Україні немає. Це альпіністські бренди? Ну, туристичні. Пов'язаних з туризмом? Туристичні. Там по центру йдеш, там це один величезний ринок. Ця країна живе за рахунок Так ти туризму. там був вже? Так. А що ти там робив? В Гімалаях. Що ти там робив? На Айленд Пік підіймався. Він високий? 6200. Ну, досить високий. Достатньо високий. Нормальний. Так. А Джомолунгма, нагадаю, 8800? 8845. Угу. Ну, там щось плюс-мінус кілька метрів. Він росте. Ну, а багато людей з України підіймалося туди? 20 плюс-мінус чоловік. Всього за весь час? Так. Ти будеш там 20 якимось, так? Ну, якщо встигну піднятися найближчим часом, то буду не молодшим. Тобто, ага. Але Бог його знає. Може, доведеться перенести на трошки пізніше. Через що? Через погоду? Не знаю. Ну, Дуже складна насправді експедиція, тому вхідних може бути дуже багато. Ти один? різних. Наодинці? Ні, звичайно, ні. Нас буде як мінімум 4.
Це команда твоїх друзів. Ну, так, можна і так сказати. Слухай, ну ці люди мають бути підготовленими, бо це ж не жарт, да? Очевидно. Професійні люди, альпіністи професійні. Ну, так. Це ж не туризм гірський, тут треба порозуміти різницю. Ну, гірський туризм це просто коли ти в горах ідеш з точки А в точку Б. Мгм. А альпінізм це саме підняття на певні вершини. Тобто, якщо навіть в Києві ти обереш якийсь пагорб і вирішиш на нього піднятися, це вже альпінізм. Та ладно. Ну так. Ну, загалом саме так. Саме такі визначення. От. Ну так, там. Але насправді технічно Еверест не дуже складна гора. Найбільша складність це відсутність кисню. Там стільки загиблих, Валерію. Сотні, десятки чи сотні. Ну так. Ну, а що ти кажеш, що це не складно? Ну, відсутність кисню. Відсутність кисню дуже сильно ускладнює. Відсутність кисню, погода, може зіпсуватись погода. А коли ти на висоті 8 тисяч і коли зіпсувалась погода, ну це не класно. А прогнози там не діють точно. Ні, ну як? Ну, я не впевнений, наскільки точні, але якось там можна спрогнозувати погоду. Є там метеостанції, які замовляють прогнози, і коли там 2-3 дні є чистих, то всі намагаються встигнути в ці кілька днів. Угу. От. Але ну, отже ж була трагедія в 96-му році, коли всі піднялися і зіпсувалась погода. Знайшов циклон і загинуло багато народу там загинуло. Одночасно майже? Так. Там загинуло двоє одних з найкращих альпіністів того часу. От. Це ж якраз і Букреєв підіймався разом з ними. От. Витяг тут звідти кілька людей. От. Журналіст також підіймався, американський тоді, написав книгу про це, де багато в чому звинуватив Букреєва. Букреєв потім написав свою книгу. Букреєв це хто? Це альпініст. Наш? Ні, російський. Та Бог з ним. Ну, насправді, знаєш, альпіністи – це люди, які взагалі далекі від політики. Знаєш, ось історію розповідаю тобі. Одна моя знайома, вона теж цим займається, ну, досить фахово. Вона вирішила поїхати на Кавказ, ну, російську частину Кавказу, політити туди. І взяла з собою українські прапори, кримсько-татарські прапори. І ти знаєш, що сталося? Хтось про це дізнався. І коли вона поїхала, вона через Мінськ, там самоліт, там пересадка, там, далі там, до Москви, а потім там до Кавказу. Так? В неї відкрили валізу і дістали ці прапори і повернули назад в Україну. Сказали, що ні, ви в Російській Федерації не потрібні. Розумієш, а ти кажеш, що це не політика, це політика теж. Я не кажу, що це не політика, я кажу, що альпіністи – це люди, які не особливо займають свою голову політичними питаннями. Бо то гори підійматись, де немає ні країн, ні кордонів, ні націй. Ти ж не такий все одно. Такий не альпініст. Ну, а яка мета? Ну, я, правда, один секрет відкрию зараз, що Валера там десь півроку, може рік тому, навіть мені пропонував поїхати на Еверест. Ну, як я тобі пропонував разом з нами дійти до базового табору. Точно, так. Да. Ну, це трек в 2 тижні. Ну, неважливо, але туди ж все одно. Просто я не можу. Тобі сподобалось? Не можу. Мені все подобається. Це просто... Ти бачиш, у нас у свої Еверести і базові кампуси. Ось, ну, я не про те, а про те, що запитати, ну, яка саме в тебе мета? Просто, ну, іспит пройти самому. Ні, якби я хотів, знаєш, ці слова там про випробування, про виживання, якби я хотів себе випробовувати, я б набрав би собі ванну крижаної води, заліз би туди і сидів би на час. Оце випробовування. А це, я від цього кайфую. Я намагався це пояснити собі якось. Ну,
якось зрозуміти, чи виправданий цей ризик. Всі мої експедиції по півроку наодинці в горах. Але я для себе вирішив просто, що це допомагає мені зберігати внутрішній спокій. І цей внутрішній спокій вартий цього ризику. Потом ты возвращаешься и начинаешь книги писать. Ну, я повертаюся і перетравлюю той досвід. А висновки і тези, які я для себе народжу вже тут, або там, от я їх вже або в відео, або в постах, або в книзі вже описую. Про что книгу следующий собрался писать, если это Ми з можно тобою объяснить? говорили про це минулого разу. От, і нічого нового я не скажу. Я і тоді тобі сказав, що не можу розповісти. Ну, ти така, да, Ну, і таємна зараз. людина така. Ну, що ти? Це ж не те, що знаєш, що я там зникли $100 тисяч, які мені дали, і мене питають, де вони. Я кажу, а не скажу. Просто, ну, це ж сюжет книги. От. А я не прихильник якихось анонсів інформаційних, які розкривають якісь сюжетні твісти. От. Я не хочу от такий от дешевий спосіб намагатись зацікавити людей. І сам я, коли дивлюся якесь кіно чи беру читати книгу, це або по рекомендації, або ще в якийсь спосіб до мене доходить інформація. Але я ніколи не дивлюся ні трейлери, не читаю синопсиси, анотації, ніколи. Щоб ні в яким чином, навіть, ніяким чином, щоб не зіпсувати собі враження від книги. Щоб десь якимось реченням мені не розкрили якийсь сюжетний твіст. Слухай, а наскільки мов вже перекладена твоя книжка про війну «Сліди на дорозі»? Ну, поки що 3. Якими? Українська, російська, англійська. У зв'язку з коронавірусом дещо ускладнилася робота з закордонними літературними агенціями. От. Ми не так давно підписали контракт. От. Я не знаю, як у них справи з пошуками видавництв, які готові купити права. От. Але поки що ніякої інформації немає. Ну, очевидно, що коронавірус всі ці речі дуже сильно Призупинив, да, пригальмував. багато процесів. Да. От. Мала бути в минулому році виставка в Англії. Вже навіть і матеріали підготували для цієї виставки, але через коронавірус це вона мала бути в травні минулого року. Ну, очевидно, нічого не відбулося. Тому загадувати, що як... А скільки загалом? Ну, ти, напевно, знаєш, бо ти сам видавав примірник. Скільки продано, чи скільки надруковано? Надруковано, продано, чи завантажено на гаджети? Це ж електронна версія теж є? Ми її зараз... Вона вже зроблена, але ще не опублікована. Угу. От. Продано щось близько 37-38 тисяч, а надруковано 40. І зараз ми замовляємо наступний наклад 10 тисяч. Тож, умовно, там через місяць-півтора вже буде надруковано 50 тисяч. Ну, щоб розуміли наші глядачі, це супер великий середній наклад, середній річний наклад художньої літератури в Україні одного найменування 1300 книжок на рік. Я ж кажу. Тобто, але це не в мене так добре справи. Це в інших вони погано. Бо для 40-мільйонної країни якихось там 37 тисяч, це крапля в морі. Це багато у порівнянні з іншими, але не багато у порівнянні з аудиторією потенційно. Ну так. Просто книжковий ринок, він дуже у гнітючому стані. А знаєш, в якій країні найбільший ринок саме книжок? Радянський Союз? Ні, це легенда така була. Ні, Німеччина. Ну, слухай, я брав нещодавно радянські книжки, подивився там наклади, і там дійсно, там сотні тисяч. Це ж не ринок був. Ну, очевидно, коли централізована економіка, чи як вона називалась, чи ресурсно орієнтовна економія. Ну, загалом, коли отак централізовано, очевидно, що ні про який ринок мова не йде. Але суть в тому, що друкували, розсилали по бібліотекам, люди купували. По школам. У мого діда бібліотека була, реально, у нас вся стіна була заставлена книгами. Ось звідки ти такий розумний.
Я не розумний. Ти не бреши. Власне, наклади були великі, і їх дійсно ці книги читали. Бо була налагоджена логістика, як доставити ці книги до людей. А сьогодні, тоді це все цим займалась держава. Сьогодні, коли ми живемо в капіталістичному суспільстві, очевидно, що держава цим не займається, вона й не зобов'язана. Але немає ринку. Немає ні ринку критики, ні ринку як такового. Слухай, на критики до тебе багато. Та це не критика, це скоріше ображені воплі. Кого ж ти образив? Я просто цю книжку читав, там образи тільки можуть бути дивись, там, у росіян від Я тебе. поясню, дивись, от я сказав, що, наприклад, український книжковий ринок у гнічучому стані. І винні в цьому саме оператори українського книжкового ринку. Видавництво. Оператори – це різні люди, це і агенції. Мережі. Хоча ні, агенції, мабуть, ні. Агенції почали з'являтися останнім часом. І от саме вони є, знаєш, таким променем світла в цій темряві. А загалом, мабуть, це видавництво по більшій мірі. Але також це і перекладачі, і редактори, і усі. Я коли займався виробництвом цієї книги, я був здивований, які низькі ціни на усе. На що там низькі ціни? Редактура, коректура, верстка. Я був готовий людям заплатити більше. Я навіть ні з ким не торгувався. Більше, це було настільки дешево, що я спочатку одного редактора взяв, який відредагував книгу. Соромно платити було таке. А після цього я бачив, там є ще помилки. Ми ще одного редактора. Тобто, по великій мірі, здається, 3 рази ми редагували книгу. Бо ціни низькі. Це ж це умовно, знаєш, це у людини. Добре, ні? Мені то добре. Ага. Але загалом, якщо люди, які займаються цим ринком, отримують такі маленькі гроші, то очевидно, що він і не може якісно функціонувати. Бо за низьку ціну ніхто не буде якісно працювати. По цій причині мені довелося наймати 3 редакторів. Бо за ці гроші ніхто не хотів якісно працювати. Я ж не знав, що якби я знав, я сказав, так, давайте я вам заплачу в 2 рази більше, але зробіть як треба, а не так, як завжди. Чому так стільки коштує книги в магазинах? Вони не дешеві. Не дешеві це скільки? Не знаю, я 300 гривень, там 600 гривень, деякі там книжки. Слухай, за 600 я не знаю. А скільки твоя коштує? 290. Це теж, багато це. Слухай, це така західна ціна. 10 євро. 10 євро. Так. Можеш купити? $10, скоріше. $10. Можеш купити книжку за $10 там в Америці? Ні, там вони дорожчі. Моя книга за кордоном продається, здається, чи по $20, чи по 20 євро. Там все дорожче. Слухай, там просто... Тому очевидно, що дорожче. В Україні $10. А насправді більшість книжок дуже дешеві, по 50 гривень, по 100 гривень. Вона якісно видана в тебе. Так. Досить якісно, що там, все нормально, там тверда обкладинка. Бо важливо було зробити її якісною. Не з туалетного паперу, а так, щоб людина брала її в руки, і вона розуміла, що вона хоче. В сьогоднішньому світі, коли можна скачати книгу, прослухати книгу. Тобто вибір є, да. І це, очевидно, це легше і зручніше. І на сьогоднішній день в більшості, коли людина купує друковану книгу, вона купує не просто книгу, вона купує ще плюс елемент декору. Вона її прочитає, чи подарунок, поставить собі на полицю, вона там буде гарно виглядати, а не як туалетний папір. Або на подарунок. Є в нас видавництва, я не буду їх називати, які друкують просто на такому туалетному папері. Я нещодавно купив 2 книги по історії. Данило Яневський, я з ним поговорив, попросив його порадити мені там кілька книг історичних. Бо просто на ринку історичної літератури дуже багато спекуляцій, знаєш, і дуже багато істориків, які, такі собі історики. То я запитав людину кваліфіковану, що він мені порадив. Він мені порадив, власне, я купив і спеціально замовив з твердою обкладинкою, щоб вона нормально виглядала. Чесно.
Я в житті не бачив, щоб книга в твердій обкладинці настільки жахливо виглядала. Вона до мене вже прийшла м'ята, але справа в тому, типу, я навіть не бачу, щоб книга в твердій обкладинці ось так м'ялась, як ця. Потім ти відкриваєш, там тупо туалетний папір. Отакого кольору. І прозорий. Ну, типу, це жах. Тобто, Вона не дешева. Чи роби якісно, чи не роби Ні, ніяк. я розумію, що можна зробити, якщо з таким підходом можна робити книгу дуже дешеву, м'якій обкладинці, Ну, покетбук, так званий. з якимось дешевим папером, Покетбук. щоб можна було там в кишені, там в метро читати. І варіант в твердій обкладинці. І от якщо є ось такий от вибір, то в твердій обкладинці він має бути якісним. Але виходить, що і те роблять з туалетного паперу, і те роблять. Це певна омана така. Ти береш нібито якісний продукт. Я повторюю, що вони не дешеві, там по 200 гривень. Тобто це просто заробляють. І, ну, типу, для мене, мені важливо отримати інформацію. Я цю книгу купив, я її прочитаю і комусь віддам. Але, типу, за 200 гривень купити, Ну окей, закриємо цю тему. Це було. У мене було відчуття, що мене обманули. Я повернувся до того, що чому я просто чув і дуже був здивований, хочу твою думку почути. Чому так не люблять, а може навіть там ненавидять тебе представники відомі представники української літературної еліти? Бачиш, ти сказав слово «ненавидять». Я не впевнений, що доречно тут слово «ненависть», але воно точно доречне в контексті того, що ненависть – це про емоції. Так от, ні в кого з цих людей, про яких ти говориш, немає до мене ніяких конструктивних пред'яв. Це ж не одна людина, це просто явище. Слухай, дивись, я тобі перед цим сказав, що український книжковий ринок в нічучому стані. І винні в цьому оператори книжкового ринку. Як ти гадаєш, всі оператори книжкового ринку, коли почують ці речі, їм що вони скажуть? Вони не скажуть навіть, типу, дійсно, все не дуже класно. Ні. Вони образяться. Не буду жодного разу Ананію, тобто Маркуса, видавати не буду. Бо, на жаль, це якісь незрілі люди з величезним комплексом невизнаності. А через те, що немає можливості конкурувати один з одним в обсягах продажів, в фінансовій спроможності, а через те, що це все відсутнє на цьому ринку, єдиний спосіб, який вони знайшли, щоб конкурувати між собою в плані якогось успіху, це плітки. Сваритися, коротше кажучи. Це плітки, це писанина один на одного. Тобто такі дуже ниці речі. Бо інших способів самоствердитись немає. Тобто нагороди. Вони ще один одного нагороджують. Усі ці нагороди, навіть Шевченківська. Шевченківська премія до останніх років вона була настільки дискредитована, що багато поважних письменників навіть відмовлялися від неї. Останніми роками не так. Я ж кажу, я ж сказав з поправкою на останні роки. Навіть Жадан, якщо я не помиляюся, відмовився свого часу від Шевченківської премії. Загалом. І тут я такий молодець прийшов і розповідаю, що ви щось робите не так. Очевидно, що вони образились. Вони образились і почався цей потік словесний в мою сторону. Скажи, будь ласка, а як щоб... Але ж, знову ж таки, слухай, я це коли побачив, я ж написав, давайте ми з вами зустрінемося, і ви мені в ефірі все скажете. Все мені пред'явите. Хтось погодився? Де я правий, де я не правий. Вірніше, де я не правий. Хтось погодився? Мене називали аферистом? Аферистом, так. Кричав, що я кажу, так давай, публічно, в прямому ефірі, щоб я не міг ніяк викрутитись. Ти все підготуєш. Не ти, ви. Я з усіма спілкуюся на ви. Ви все підготуєте, пред'явите, покажете усім людям, що я аферист, що я нечесний, що я покидьок. Давайте. Знаєш, просто не розумію. Ніхто не погодився. А навіщо це потрібно Україні? Але писанина в коментарях – це просто жах. І ще й ти дивишся на прізвища людей, які це пишуть, мені соромно. Слухай, мені за них соромно. Скажи. Це власники, не будемо про назви. Не будемо, я просто... Я насправді всім цим людям вдячний, бо так чи інакше, з горем навпіл, але вони збагачують літературний простір України. Вони щось роблять.
Може, їм Завдяки теж, ним у нас є знаєш, книги. знаєш, Я їм ну, вдячний. Вони дурні, не зрілі, не самодостатні, дурні, але чи робиться їх поганими людьми? Ну, очевидно, що ні. Та Тому ні. я їм вдячний. Слухай, ми всі українці, вони ж не російські письменники, якісь там не антиросійські. Вони мене записали в Я свої антиукраїнський. вороги, але мені вони ні в якому разі не ворог. Слухай, ну ти припускаєш, що якби наш ринок, книжковий, літературний ринок був би такий, ну, розвитий, да? Ну, що звичайно. таких сварок би не було. Ну, звичайно, бо зараз Кожному вистачало б всього, і слави, і... ці сварки, в які, ну, типу, очевидно, що я в них участі не беру. Вони якось біля мене, знаєш, я от іду, і вони от гавкають на мене зі сторони. Але ж це все в контексті пліток. Тобто це все із області звичайного примітивного пліткарства. Я просто не можу І ти можеш зрозуміти, собі кому ти уявити- заважаєш. Ти можеш, та нікому я не заважаю. Ти можеш собі уявити, щоб люди самодостатні, фінансово забезпечені, займалися такими дріб'язковими речами. І тим більше йдеться про книгу, яка розповідає всім про нашу війну, нашу спільну війну. Ну як таке? Ну я просто, я не вирізаю. Навіщо? Я просто не розумію. Емоції, розумієш, люди потребують емоційної, моральної сатисфакції. Була задіта їх гординя. От. А коли йдемо про емоції, не варто там шукати конструктив. Слухай, тоді таке питання, і напевно воно буде останнім, бо вже там 2 хвилини залишається нам. Так. Скажи, будь ласка, ну просто Будь цікаво. ласка. Ти людина, до якої там хтось прислухається, з молодих, тим більше людей. Яких письменників, сучасних чи не сучасних, ти вважаєш за потрібно читати? «Дорога на Осмару» Сенгаївську. Дуже крута книга. Я не буду розповідати, про що вона, Ні, ти просто називаєшся. але вона цікава. «Доця» – хороша книга. «Доця» варто прочитати. Дочинець, Мирослав Дочинець, «Криничар». Хороша книга. Ну, от якраз 3 назвав. Знаєш, такі А письменники, топ-3. ну, яких ти поважаєш, читаєш, ну, зараз? О, слухай, я в основному зараз читаю історію. Угу. Історію або нонфікшн. Ні, ну дивись, окей. За останні там декілька тижнів це не українські письменники. Ну, давай. Це Макіавеллі, Угу. Аристотель, Угу. Платон. Це 3 останні книги, які я прочитав. Серйозно, да? Це «Державець», Ага. «Поетика» і, господи, «Апологія Сократа». Ну що, допомогло тобі? Ну, я перечитував. Я їх вже читав. Ну, «Апологію Сократа» читав. Перечитував. Прекрасна книга. Вот. Ну, мы будем завершать уже. Наши зрители, кто интересовался, что может читать сам Валера, вот такое, да. Но я, конечно, немножко удивлен для его возраста, там, Сократ, Аристотель. Хотя, Слухай, я читаю і просту якусь художню літературу. не оправдывайся. теперь. Дарт Плегас. Окей. Дуже крута книга. Я був в Вот. захваті. Главное не читать Маринину. Вот что самое главное, мораль всего нами сказано за сегодня. Да? Смотрите телеканал АТР, поддерживайте нас как только можете на Ютубе, поддерживайте нас в Патреоне, подписывайтесь. Это дело благородное абсолютно, поддерживать патриотичный канал, единственный крымско-татарский. Мы будем продолжать нашу борьбу за нашу аудиторию и за существование нашего канала, за то, чтобы он был. Спасибо Валерию Ананьеву, спасибо Маркусу, прошу прощения. Спасибо Валерию Маркусу, спасибо всем, что он пришел, вам, что Вам смотрите. дякую за запрошення. Завжди радий. Дякую. І завжди вдячний. До побачення.